Шкостська. Файно дощ вродило цього року, і не треба великий уход за ним. Все так, як у лісової, росте собі спокійно. Лише обрізати мало треба, бо хащиця вже зробила. Та потихеньки файний урожай прошлого року було. Ну, а бо я за тим не дуже урожай збирав, бо то і все той, каже, улично, і все нашоє. І діти тут сидять, файно так їх може сфотографувати, як сядуть собі під забор та щолкають. Та кажу, діти, лишите й мені мало. Дядя Вася, вам ми лишимо, ми вам нарвемо. Коротше, дітвора така рада тут, що міста собі не знаходять. Чим цінний фундук? Чим цінний? І це, як їх звати, це як віагра для мужика. Це дуже, дуже полезно. Ввечері з'їсти, рано з'їсти пару зерен. Мої діти і кулачі звикли з того печі, і який шоколад розтуплять, шоколад собі роблять такий з фундуком. Коротше, дуже полезно і все. І ухода, як кажуть, не є. Ну, айбо. Кілько збиралися із цього? Ну, там було два роки тому було майже і 120-130 кіл. Бо і там, і ззаду у мене є, коротше, і все, якої алея. Я слідкував, щоб вулицю б не загроможного обрізав файно. Та файно робить. Не можу казати. Ну, а якби дітвора не збирала, та тут би було і 200, і 300 кіл. Ну, та можеш бізнес чинити з того? Та можу, бо я в тому мене вважаю троє дітей, внука, та відро покладу, та щолкають собі, помали їдять. Цимбурам пороздаву. Прийдуть десь хлопці та із півдецького і поворішкові собі поколеми. Закуска не треба йти мені тікати, колбасу глядати. Коротше, іде потихеньке. І гриби черленяки тут осінню пак є. Найшов він був прошлого року майже 36 черленяків, або файні такі, молоденькі. Коротше, дві яйця вдарити та наїстися файно може. А кілька років усі в посадці фундука? Около 12 років. 12 років, тільки і не більше. То. Та я все з Молдавії, два кущі був приніс, то файно все порекопували. Та й тепер я молодого такого, тепер файна погода, дождяно, та тепер майже став якийсь день. Та самим та треба ще когось, щоб прикопувати, знаєш, та можеш розвивати. А не хворіє фундук? Не хворіє. Ще не чути, щоб хворів. Та кажи, єдин кущ 70 гривень на базарі тут продавати. Можеш купити саджанці. А не червавіють плоди? Ні. Ну, такий довго стоять та червавіють, бо свіжі, файні брати та їсти, та й готово. Не червавить. Який стоїть два роки, або то в мене не достоїть два роки. Цим борам із Ужгорода хлопці дзвонять, ось Вася Цієвця, ідемо до тя. Ну, та прийдуть, та підемо до другого Василя Онецьке, покупатися в Орлинове гніздо. Та думав, гроші буде брати, а він каже, пак як у двоюрідного брата не один гроші брати. А й фундуки? Із хуста, і піп звик один приходити до нього, та в Орлинове гніздо йдемо, та фундуки собі наберемо, та самогоночка доброї, на прополісові, та так потихеньку піде, та й готово. Та такое. Та й добре, бо не битко ми у гороту, що там є в ньому. Зелена огорожа.